Знаєте, з цього приводу можна лише сумно пожартувати, що для того, щоб встановити правильну блокаду, треба було розігнати неправильно. При цьому та неправильна, вона спричиняла до багатомільярдних збитків, а ця правильна – це абсолютно вірне рішення, яке не спричинить шкоди економіці. Це жарт, безумовно. Тепер щодо самого рішення РНБО. Можна сказати, що держава нарешті почала чути своїх людей, які почали цю блокаду, бо її почали не політики, її почали люди. І тут дуже було би доречно з юридичної точки зору розібратися з рішенням РНБО, а насамперед розібратися з указом президента, яким це рішення РНБО введено в дію. Тому що якщо уважно вивчити цей указ, там бракує юридичної визначеності. Він посилається на ще три укази. Тобто торгівлю з окупованими територіями заборонити, але діяти у відповідності до тих указів. Перші два з них є ще 2014 і 2015 року, там де дійсно вводяться жорсткі заходи обмеження і контролю. А інший, який є вже датований січнем 2017 року, він такий, знаєте, дозволити торгівлю, перелік там і так далі, і так далі. Тому тут ще треба дуже сильно розібратися. Один указ, вказаний в указі президента, суперечить іншому указу. І тому ми і вимагаємо, щоб для імплементації цього рішення СНБО були, по-перше, жорсткі дії офіційні щодо офіційного контролю з боку органів державної влади України вантажів, а друге, щоб обов'язково був громадський контроль.